У міській раді черга до кабінету державного реєстру виборців. Люди приходять, щоб тимчасово змінити місце свого голосування на виборах президента. Пенсіонер Василь Поліщук прийшов, бо не отримав повідомлення на вибори. Я прописаний в квартирі вже 15 років, а немає повідомлення не прийшло. А минулі роки, як ви, вас приходили повідомлення? Звісно, проходив, да. А цього року не прийшло? Да. І тепер заставляють ще копію. Чого я повинен йти? Це їхня помилка. Нехай вони, я їм проявляю паспорт, пожалуйста, виписують. Голова окружної комісії номер 187 Аліна Брезденюк каже, щоб тимчасово змінити місце голосування, потрібно написати відповідну заяву у Державному реєстрі виборців. Також до заяви прикріпляєте ксерокопію паспорта, перша, друга сторінка прописка, і також прикріпляєте документ, який мотивує необхідність зміни вашого місця голосування. Тобто це може бути відрядження, це може бути довідка якась з роботи, це може бути, якщо ви член комісії, посвідчення про те, що є ви членом комісії, цей перелік не є вичерпний, але ви маєте мотивувати, чому ви змінюєте місце голосування. Подати документи потрібно не пізніше, ніж за 5 днів до виборів. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.